Всім привіт! Сьогодні 5 грудня. Дебелий мороз був, звісно. Даже не знаю скільки, ну, думаю, не менше 8. Тут ставочок замерз. А там промоїни такі є, і качечки там сидять, воно. Думаю, видно вам. Так, їдемо далі. Цей здоровий теж ставок замерз. John Deere кукурузку косе. Це в товаристві. Не знаю, правда чи ні, кажуть, що 26 влага. Зараз виламаю в себе пару качанців та поїдемо поміряємо. Так, моя кукурузка, та що нівий трошки тут підбрив. Підемо виламаємо. Качани є, валяються по цьому году. Багатенько потерь. Так що нівий поки косить не буде. Так, виламаємо пару качанчиків. Будемо поміряємо. І щось будемо думати. Іду пішки додому. Жигулем, коротше, застряг. Льод провалився. Машина провалилась. Соплі течуть, холодно. Десь синок должен їхати на другій машині. Зараз об'їдемо по кругу та будемо витягувати. По поводу собачки. Вчора вроді хто там якби були не проти забрати. Сьогодні узнали, що це не песик, а сучка. Вітер такий тує. То, коротше, ніхто не хоче брати. Жалко, звісно. Заїхав утром сьогодні. Трошки підкормив. Такі діла. Коротше, поки він доїде, я вже сам пішки дойду. Ох, і довго їде. Летить. Все, тепер машину забрав у мене, не дає мені тепер їздить. Каже, тепер сам на Жигулях їздить. Да? Піс. Так, їхав по греблі. Там став. Пішов, вроді б тут пострибав. Нормально. А тут, коротше, провалився. На мосту завис. Мост уперся в землю. Диференціал не срабатує, коли хто там в воздусі крутиться. Будемо тягнути, зараз прицепом будемо витягувати. Так що хто на простець ходить, той дома не ночує. Це я тут вже не перший раз застряю, бляха-муха. Ну, та просто думав, такі морози, думаю, це ж замерзло. А воно зараза. Нифига. Резина хороша, все. Колпак рапнув, бля. Ну дай чё, чепуха. Вроде все ціло. Так що лучше на простець не їзди. Не їзди. Так, все, погнали далі. Міряти кукурудзу. Хорошо, що Subaru повноприводна, вона тягне все хорошо. Саме головне, щоб тоже на пузо не сісти. А так вона цуркує, нічого делать. Так, ставочок замерз, ну льод тріщить. Прийшли ось вже ніч на дворі, а нам полазить з собаками. Тущина. Отаке сантиметра 4 може.
собаки бігають. І ми з Артемом тут бігаємо. Страшнувато лазить по льду. Сьогодні вже Жигулем провалився. Так, коротше, влага в кукурузи 20,3. Плюс-мінус. Може ще завтра провірить. Так, хотілося всереду вже скосити, бо ну. Не знаю, получится чи ні. Так, ну що, на сьогодні все. Всім дякую за увагу. До наступних відео.